Класна конференція для індустрії, я думаю, дуже важлива, тому що є дуже багато компаній, особливо маленьких, які тільки-тільки почали працювати, і їм важливо дізнатися про якісь менші речі, точніше, про якісь важливі речі, які є в нашій індустрії, поділитися досвідом, познайомитися один з одним, тому що всі сидять в своїх офісах, ніхто нікого не знає. Я працюю в більшій компанії, мені теж цікаво подивитися на колег, познайомитися з ними, зрозуміти, про що вони думають, які проблеми вони вирішують, набратися якихось нових ідей, які часом бувають просто в маленьких компаніях, тому що вони живуть трошки в іншому контексті, ніж великі. А насправді мені подобається організація, дуже класно все зроблено, цікаві доповіді. І я б рекомендував сюди приходити в першу чергу представникам менших і середніх компаній, але більших теж, напевне, можна приходити і познайомитися з цікавими людьми. І поділитися своїм досвідом, що, напевне, ще більш важливо.